Дональдові Трампу не дозволили залишити НАТО. Палата представників Конгресу США ухвалила законопроект, яким президенту заборонено використовувати державні гроші для виходу країни з Північно-Атлантичного альянсу. Рішення підтримали обидві протиборчі партії. На захист НАТО стали 357 членів Палати представників і лише 22 конгресмени проголосували проти. Щоб документ став законом, його ще має затвердити Сенат, а тоді підписати президент.